Всім привіт, радий вітати на каналі КОП по-українському. Зібрали сьогодні на відкриття нарешті повністю пушківці Галичини в зборі, вся адміністрація. Також сьогодні буде святкування 3 днів народжень, вже рації перевіряють. Ну що ж, вам цікавого перегляду, нам хороших знахідок. Зараз включуся, покажу всю нашу банду, яка зібралася. Небагато, немало, чоловік 10. І так, хлопаки вже взуваються, вдіваються, збираються. Всім привіт. І йдемо далі. Вон там ще стоять автомобілі, всі готуються, прибори, лопати, дістають, все як повинно бути. Ну не знаю, хтось може буде ще пити по 50 грам для початку. Андрюха! Старт починається. Вовчик. Хлопаки, всім привіт. Привіт. Іди до лісу копає, не знімай. Зараз підемо. Сярій з Андрюхою. Сідаємо. Ну що ж, будемо йти в такий ліс, по ньому походимо, все, що попадеться, покажемо. Коротше, дикий знайшов частину зайця, ось такого. Що ж, вітаю, а улибається, перша хороша знахідка. Каже, м'ясо буде сьогодні, будемо їсти. І так, як казав один пушківець, каже, іди зніме, походу, є магнітоска маленька. Не дасть мені свого сигналу викопати, знайти. І ось вона. Ось монетка, що... Одна копійка, Радянський Союз. 1976 року. І сохран класний. Магнітоска. Ну що, шукаємо далі. Будуть хороші знахідки, включимося. Коротше, кажуть, біжи сюди. Куди бігти? Не знаю, іду. Іду, шукаю, кажуть, брат знайшов хорошу знахідку. Зараз по відео. На відео знімеш. Подивимося. Ну я чув попередньо, що за знахідка. І дійсно класна знахідка, ще ми його привітаємо зараз. Іду, втомився. Ну, брате, показуй, що там, де там. Та там лежить, давай піднімай. Верни до мене. О, є двіга. Срібна. В гарному стані. Ну, вообще ідеально. То срібло, то взагалі класно. Руки трясуться, правда? Ну що ж, вітаємо. Я би привітав на одній руці телефон, другий апарат. Бажай на апарат не стань. Не стане. Коротше, дикий йде, ще щось несе. Дуже манюнький. Кому фортуни рулять? О, дуже маленький і дуже цікавий, достатньо цікавий. Такий виріб. З візеруночком. І сіруватий. Можливо, срібло. Ну і в мене, ну потримай, в мене також є знахідка, ось я її вже викопав. І це уламок ложечки. Прикольно. Ну жалко, не срібна, мідна. По-перше, світу, а цікаво. А може і срібна. Срібна. А може, може і срібна. Ні, мідна, але посріблена була, та. Тому що вон проявляється мідь і посріблена. Ну що ж, кидаємо в хабарничку і шукаємо далі. Ліс красивий, гарно ходити, снігу немає, тепло на вулиці. Ну, але багато шмурдяку, серед того шмурдяку інколи вистрибують хороші знахідки, пряги металеві, напевне, по Другій світовій. І зараз знову уламок ложки випав, покажу вам. Ось в ямці майже на штик, і ось уламок ложки. Ну, це вже старіша ложка, цікаво достатньо. Ну і... Чорнить. Уламків ложки багато тут вистрибує. Ходимо, крутимося, шукаємо. Можливо, щось цікаве випаде, крім таких ложок. І так, з неглибокої ямки на сантиметрів орієнтовно 10. Випадає ось така незрозуміла штучка. Важка, ну, і бачите, можливо, срібне щось було. Зацепив трошки. Патина зелена, прикольно, класно. Що це могло бути, навіть не знаю. Ну, якби був персень, тут би був ще щиток, а так
незрозуміла штучка, але по вазі прикольно. Срібний колір віддає. Можливо, срібно. Шукаємо далі. Зараз тут ще покручуся, може другу частинку знайду від неї. Ось такої глибини, зі штика навіть трошки більше. Випадає цікава знахідка достатньо, ось підкова. Зараз я її трошки від глини відчищу. Ось бачите, підкова. Я можу сказати, що це підкова козацької доби. Ось тут посередині, і тут два вушка є. Навіть набойка на взуття. Достатньо класна знахідка, давно їх не знаходив. Вже дві такі є відреставровані, зроблені. Класні. І ось буде ще одна для реставрації. Ось бачите вушко. Тут видно навіть, як воно закисло. Ну нічого, помалесенько, потихесенько. Я її відмочу, відчищу, відреставрую і законсервую. І буде на щастя. Підкове на щастя, як кажуть. Ну, можливо, зараз якусь хорошу знахідку ще знайду. Якщо є підкове, це вже великий плюс, який дуже радує. Особливо такого періоду, тому що знахідки можуть бути цікаві достатньо. І так, сьогодні, походу, мені щастить на підкове. Вже третя і третя ціла. Перша була погнута, я її не знімав. Другу ви бачили. І зараз третя. Ну, друга була козацького періоду, а тут для коней і по періоду мені важко зараз сказати, тому що я їх не вивчав. Комусь везе на монетки сьогодні, а мені везе на підкови. Ну що ж, переходимо до перегляду підкови даної. Ось такої глибини, ну, штик і ось така підкова. Ну, якщо не помиляюся, то тягова ваговоза з коня тягового, тому що тут, самі бачите, ось ладоня влазиться і ось така підкова на щастя. Відреставрується і буде щастя мені. Що ж, прикольна знахідка. Я радий, що хоч підкови вискакують цілі. Дуже класно, дуже супер. Ходимо, крутимось далі. Що ж, друзі, тимчасово коп завершено. Не знаю, можливо, ще хтось буде копати. Помаленьку йдемо до машин. Потрібно полити вогонь, готувати обід. А хто матиме бажання і не буде задіяний, то будемо копати. Ну, по знахідках в мене сьогодні, можна сказати, не пусто, але і не густо. Монеток немає. Пару ложечок, пару ручок від ложок, від видалок. Ну і підкова мене порадували, особливо козацька підкова. Класна, ціла, збережена. Реставрувати прийдеться, ну і вона себе проявить, покаже. Буде супер. Наскільки знаю, в народу також є монети, відносно підков не знаю, є срібло, срібло не одне, що дуже радує. Недаремно ми сюди їхали. Ну, початок, Сергій, ти встигаєш. На початок. Ну, як я казав, хто готує обід, а хто ще копає. Нарешті в мене перша монетоска, і це, походу, одна друга крейцера. Достатньо глибоко лежала десь на штик. Зараз покажу вам, вона ціла залипша. Ну, немає чим промити, не промию, на жаль. Ось цієї ямки випала ось така краса мені. Нарешті перша монетка. Ось бачите, здається, одна друга крейцера. Так, одна друга крейцера. Тисяча. Не видно року, на жаль. Ну що ж, прикольна монетка і збережена має бути. Потім помиється, подивимося. Ванька, дай ще цей. Що? Там бінарик я тут ще розмішав. Нісо. Нісо, да. З баняка. Рибна рішоточка. Добра рішоточка. Але ж нічого не лежить. Культурно. Ну, так, тут все. А потім ебать, блядь. Ні, то інакше було. Тому сюди перестали.
Що я тоді, ви вже стояли біля машини, я ще по полі ходив. Ні, я кажу, за підпали. А, за підпали? Може і так. Але то треба трошки шиш. Що? Все, вже всі відкопалися. Сьогодні результат загальний 38 монеток. Підкови також є, ви бачили їх. Ну і багато всяких прикольних штучок, цікавих штучок, але які не змогли ідентифікувати. На превеликий жаль. Будемо закінчувати зараз, закінчуємо вечеряти вже, бо наш обід плавно перейшов до вечері. Зараз покажемо по сріблу, що в нас випало сьогодні. Ну і дякую вам за підтримку, дякую за лайки, дякую за коментарі. Був радий з вами знову зустрітися, обов'язково чекайте нових відео, і вони в найближчому часі появляться на каналі. І так, по знахідках, ось в мого брата є двіга, два злотих. Ні, я як зараз посмотрю, не думати, що металлом викидає теж, блокуй, блядь. Тихо. Такий кульчик. Радянський Союз. І кришка від годинника срібна. На колінах, руками в рентгені. В Петра. Десять крейцерів. Одна десяточка. Друга десяточка. І 20 крейцерів. Ось такий результат сьогоднішнього копу, сьогоднішнього відкриття.